Із погіршенням погодних умов на буковинських автошляхах почастішали дорожньо-транспортні пригоди. Зокрема, близько 8:30 ранку 5 грудня в селі Вителивці, що на Кізьманщині, посеред дороги перекинувся мікроавтобус. 37-річний чернівчанин на мерседесі-спринтері рухався в напрямку Кіцманя. Не врахувавши стан дорожнього покриття, водій не впорався з керуванням, врізався в металевий відбійник. Внаслідок аварії ніхто не травмувався. Окрім цього, в Чернівцях на вулиці Південно-Кільцевій близько 13-ї години маршрутка збила чоловіка. Потерпілого одразу госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги, що на вулиці Фастівській.